Ідеально підготована до школи дитина не просто має бажання вчитися, а й має достатньо інтелектуальних здібностей для порівняльного і аналітичного мислення, доведення справ до кінця і концентрації уваги. Та це ідеал. Готувати малюка до школи треба приблизно за рік до його 1 вересня. Саме такі строки озвучують психологи. І підготовка ця різнопланова. Вчити читати хоча б за складами треба потроху, але щодня. Розвивати дрібну моторику рук допоможуть звичайні розмальовки. Недобрі ознаки, якщо заштриховуючи щось, дитина крутить аркушем. Та школа – це своєрідна соціально-ієрархічна структура, тож соціалізація – один із найголовніших напрямів підготовки до навчання. Надо научить ребенка дружить с другими детьми. Ну, примерно так подходит он к своему товарищу и знакомится, говорит. Меня зовут так-то. А как тебя зовут? Давай будем дружить. Может быть, даже какие-то поделки сделать и друг другу дарить. И дети тогда сами начинают эти поделки делать. І у них з'являється така традиція. Варто бути уважним і до вибору вчителя. Спокійна, доброзичлива людина буде кращим наставником малюкові, ніж суворий авторитарний педагог. Ще одне питання – вік школяра. Вчені психологи в один голос кажуть, 6 років для першачків зарано. Не созріла емоційно-вольова сфера достатньо, і дитину тяжело це все усвоювати. Если он будет тратить свое физическое здоровье на учебу, то тогда он потянет и психическое. И тогда уже возникают проблемы, с которыми мы здесь и будем сталкиваться. Похід до школи для малюків може стати джерелом тяжкого стресу. Никакого праздника меня сначала закрыли, потом хари не дали, ничего не сделали. Нас за щами, которыми мы читали, не выгнали туда, а вы все стоите. Вот так глаза раскрыли, смотрят. Шкільні дитячі істерики, прояв крайній та тривожні стани – явище нерідке. Часто не обійтись без допомоги дитячого психолога і спеціалізованих терапій. Якщо якісь виникають психоемоціональні нарушення, тоді приміняємо різні там, і сказкотерапія, і символ-драма, і пісочна терапія. Це залежить від віку дитини. Ну, сильно маленькому, наприклад, символ-драма не підходить, тоді ми куклотерапію приміняємо. З допомогою ігрушок проігриваємо ситуацію. Є у психологів і перевірені алгоритми боротьби з гіперактивністю. Беремо, ставимо музику Моцарта, звук прикрутили ніже середнього. І в це час дитина просто красками на мокрому листі рисує той краской, яка йому зараз необхідна. Постепенно він нарисує те, що у нього там підсознання і плавно вийде на цей листик. Те, що накопилось там агресія, роздражительність, неусидчивість, все туди плавно ложиться на цей лист. І дитина буде себе вести більш спокійно. А ось після активних канікул школяриків-початківців також варто підготувати до навчання. С 15 августа примерно надо начать заниматься с ребенком. Вспоминаем буквы, вспоминаем цифры, что-то заштриховываем. Но уже родители не будут особо учить ребенка чтению и так далее. И не надо, это учит учитель. И укреплять эмоционально-волевую сферу, закалять ребенка. Сучасні батьки чи то через брак часу, чи то через лінь, чи через інші фактори часто перекладають відповідальність за дітлахів на плечі вчителя чи шкільного психолога, забуваючи, хто насправді найближча і найавторитетніша для малюка людина. Вони повинні перевіряти уроки, це найголовніше для дитини, і після заняття обов'язково має бути відпочинок, хоча б 2 години. Потім дитина приступає до роботи. І батьки повинні завдання допомагати виконувати. Та навіть якщо дитина уроки зробити не встигла, спати треба йти не пізніше 9 вечора. Розпорядок дня ніхто не відміняв. І важливо не навантажувати малюків секціями та гуртками хоча б під час навчання у 1 класі. Сама школа вже є джерелом хвилювання і перебудови свідомості. Доповнювати її чимось не варто. Загалом впевненість у батьківській допомозі не лише з уроками. Робить малюків більш впевненими в собі і спокійними. Дітьми треба займатися методично, відповідально, спокійно, різнобічно. Бо лише так школярик стане таким, чиїми успіхами без шкоди для здоров'я можна буде пишатися.